Майдані рідом стояв, що ко мені розказував. Одеські патрульні спробували затримати водія-порушника та й на додачу ватника. Чоловік після відвертого порушення правил на вимогу поліцейських надати документи відповів нецензурною лайкою, а потім вирішив тікати і наїхав своїм автомобілем на одного з патрульних. Уже у відділку маска з порушника спала остаточно, і він видав традиційний монолог сепаратиста про те, хто стояв на Майдані і навіщо у нього свої поняття і за законами жити не збираються. Це підсумковий спецкор. Ми розпочинаємо. Податки перекрили дороги. Аграрії втратять 30 мільярдів гривень і десь більше 100 тисяч будуть безробітних. Фермери по всій Україні блокують траси і урядові податки. Неукраїнське Комінтернове. Військові чини відхрестились від окупованого бойовиками села. Тепер там російські військові. Війна не скінчиться. Гривня падатиме, але станеться щось таке, що принесе українцям надію. У Божих сил немає інших рук, ніж руки людські. Наш прогноз на рік 16-й. Радісна новина. Один із наших полонених зустрічатиме Новий рік удома із сім'єю. Буквально декілька годин тому звільнено Анатолія Полякова. Про це на своїй сторінці у мережі повідомив радник заступника міністра оборони України Василь Будик. Анатолій Поляков пережив 9 місяців полону. Про це повідомив волонтер Ігор Кураха. Він зазначив, що роботу з його звільнення вели давно. І мало хто сподівався, що її вдасться завершити до кінця року. Але новорічне диво все таки сталося. Тим часом у полоні сепаратистів залишається близько 130 заручників. Комінтернове – територія сепаратистів. Таку заяву зробили в українському генеральному штабі. І його захоплення не є порушенням мінських домовленостей. Відповідно до лінії розмежування, що закріплена мінськими угодами, Комінтернове, зазначають у генштабі, є територією, що належить незаконним збройним формуванням. І вони нібито вже неодноразово заходили в це село. Порушенням є лише те, що 22 грудня туди увійшли значні сили противника із забороненою зброєю задля провокації. Раніше в штабі АТО заявили, що бойовики нібито покинули Комінтернове, але в управлінні розвідки оприлюднили знімки, що зробив безпілотник. На них чітко видно БМП, БТРи, шанси та вогневі позиції. Бойовики не тільки не пішли, а й остаточно закріпилися. Також розвідники заявили, що в захопленні села брали участь кадрові військові РФ, саме 9-й окремий полк 1-го армійського корпусу. Близько 100 бійців і досі залишаються в селі, частина з них перевдягнута в цивільне, але за інформацією місцевих, кадрових військових уже міняють на так званих ополченців. Враховуючи проходження лінії розмежування, перебування підрозділів російських окупаційних військ Комінтернова, немає юридичних ознак порушення мінських домовленостей від 19 вересня. Якщо подивитися на карту, розміщення населеного пункту Комінтерново не є важливим стратегічним відношенням. Якби воно мало стратегічне значення для противника, то, смію завірити, вони вже давно його зайняли. Бойовики провели ротацію під Мар'їнкою. Наші кореспонденти побували на позиції «Крокодил». Там українські військові розповіли, під час останнього бою сепаратисти попросили перемир'я і пішли в атаку саме тоді, коли українська зброя мовчала. Що з цього вийшло, розкажуть наші кореспонденти. Вот это уже сепары, все. Вот отсюда сейчас они будут стрелять по вам. Поэтому сдвиньтесь сюда. Ці терикони і насадження ялинок – це вже територія бойовиків. Українські військові називають цю позицію крокодилом. Нещодавно помітили, терористи провели ротацію. Ми так вичислили, тому що грузовики йшли в одну сторону, в другу сторону, отак от. Тобто, зробили такий ченч, обмінялись. Старенькі уїхали, нові приїхали. От ці зараз постоять, зараз будуть обов'язково бої, ще щось, вони ж лезуть вічно. От ці нові, вони ж поки по зубам не отримують, вони не успокаюються. Стара зміна на прощання встигла наробити біди. Обстріляли дві хати. Вони намагалися десь стріляти з меншою небезпекою для себе. Тому вони з лісу просто навісом стріляли кудись в нашу сторону. Господарі будинків покинули місто, тож ніхто не постраждав. Однак на цій вулиці лишаються п'ятеро місцевих. Була небезпека, коли вони загорілися, що перекинеться вогонь на інші хати. Ну, але вдалося потушити силами бійців наших. Рятували вояки хату діда Віктора. Чоловік бачив, що снаряд прилетів зі сторони сепаратистів та винуватить українських військових. Бо так йому сказали по телевізору. Києві там не рішать. Київ не хоче. Чотири канали чи Новоросія показують. І Росія все показує. Там 11 каналів. Ну, Україна, взагалі, льоту нема. Коли почала війна, все, нова нету.
На слова Віктора прибігла Олена захищати вояків. Що вони загризаються? Перві загризаються ДНР. Це я вже, хай вже показують, хай Сахарченко хоч раз одумається. Хлопці наоборот, допомагають усе. Диверсійні групи сепаратистів підходять до позиції військових геть близько. Часто ховаються у зруйнованих будинків, буквально за 20 метрів від бліндажів. Що туди, сюди пару вогів прилетіло, граната сюди. Підпал завітав, що там сюди, що граната тут аж бахнула. Боєць з Донбас був двічі контужений, проте з лікарні одразу повернувся до своїх. До війни жив у Донецьку, до української армії прийшов добровольцем. Ну, треба їх кацапів вигнати туди, що ж діяти. Донецьк був, якщо буде Україна. Про інтенсивність боїв свідчать ось ці використані РПГ, їх тут близько сотні. Хлопці кажуть, вистріляли все за один бій. У ніч із суботи на неділю був крайній бій. Він тривав півтори години. Бойовики попросили перемир'я і під час нього вдарили по українських позиціях. Був поранений боєць. Зашили йому ручку, поставили пластину. Починають бій насильно активні воїни, починається в них бій, починають не получати, тоді вони просять нас перемир'я. Попросили на перемир'я, за деякий час прилітає ВОК після перемир'я. Так що їм віри їм нема. Ніхто їм вже вірити не буде. Перемир'я їх треба лупити і далі, і далі, і далі. Оксана Муляр, Сергій Кисельов, Ігор Камінський, Спецкор 2+2. Від Горлівки до Станиці Луганської бійцям на передову смаколики та подарунки. Демілітаризовані ялинки в бліндажах, подарунки бійцям від дітлахів зі всієї країни, а ковбаси та інші домашні наїдки від простих українців. Про святковий настрій у несвяткових шанцях на передовій Наталя Нагорна. Солдати 17-го батальйону приймають подарунки. Такі от... На них волонтери не витратили ні копійки, але називають їх дуже дорогими. Над ними працювали сотні дітей. Ну, в нас на цю поїздку 4 школи малювали. Бійці майже готові до свята, навіть ялинка є. Тепер вже демілітаризована з пряниками та мавпами. Не тільки хоровод, ми навіть співати почнемо. До приїзду волонтерів це був звичайний військовий Новий рік. Прикраси, як для хлопчиків, і гірлянди, як на війні. А тепер ялинка, наче вдома. Цей автобус їде по лінію фронту від Горлівки до Станиці Луганської. Полтавські волонтери везуть святкові наїдки. Заради поїздки закололи свиноматку і кабанчика. Боєць з позивним «Мисливець» смакує маленький шматочок кров'янки і відразу впізнає дику кров. Ти ліко кабана? Да. Така, як домашня. Але решту відкладає. Ставимо трошки на новорічню ніч. Ірина привезла найголовнішу страву – галушки. І тепер вважає, що наразі може бути тут за командира. Кожний взяв по галушці. З Полтави, шкварками. Ми так плотно поснідали тільки що, і знову щось їсти. Волонтери зізнаються, через кризу збирати допомогу нині складно, але перед Новим роком було інакше. У тилу всі розуміють, у солдатів теж мусить бути свято. Ця поїздка була така, не така важка по збиранню, тому що ну, дійсно так відгукнулися дуже, особливо діти. Гостинці привезли і ті, хто в окопах зустрічав минулий Новий рік. Олександр був снайпером 92-ї бригади. Його демобілізували, але він повернувся, щоб напередодні свят побачити своїх. Я ще зато скучаю. Як так може бути? Я сам не знаю. Тут все і хуже, і лучше. Тут все просто і понятно. Ну, де ти там живеш напередки, ти думаєш о домі. Всі мислі вдома. Домой приїхав, от, всі, от тільки вся голова здесь. Вони вже планують повертатися додому та зізнаються, якщо все ж таки доведеться зустріти Новий рік на війні, вони не засмутяться. Ну, якщо ми поламаємося, Ігор, поламаємося. Та може поламаємося. Та ні, вдома, бо мене дружина точно вб'є тоді. Тоді прийдеться вже сюди тікати, а не їздити. Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорошенко, Микола Головко, Спецкор 2+2. У притул цілу обойму у столиці на Борщагівці в під'їзді невідомі пізно ввечері розстріляли мешканця багатоповерхівки. Чоловікові було 50 років. За нашою інформацією, він колишній міліціонер і цивільний чоловік однієї із суддів Печерського суду. На місці вбивства виявили 8 гільз та 2 дірки в стіні. Можна припустити, що чоловік тікав від переслідувачів. Хто стріляв і за що, намагається встановити слідство. І Сергій Швець. Це околиця столиці, спальний район із назвою Борщагівка. Будинок на вулиці Тулузи-3Б майже біля кільцевої дороги. На дверях під'їзду оголошення для мешканців про часті пограбування квартир. Місця тут завжди були неспокійними. У мене, наприклад, спалили хату наркомани, і міліція в мене не була. Добре знали, що вони варили сирку. І от я там здорувався. Це тут, на цьому районі, так? Ось такий домик.
Саме тут о 10-й вечора застрелили 50-річного киянина, який повертався додому. За ним гналися. Ну, він то добив туди і все. Прям тут? Так, да, ну? Прямо тут, да. Ну, вони заскочили. Стріляти почали ще з вулиці. На металевих дверях сліди від двох куль. Чоловік від отриманих вогнепальних поранень помер до приїзду карети швидкої медичної допомоги. Працівники поліції ретельно відпрацювали і вилучили 8 стріляних гільз, які відправили для проведення експертизи, аби встановити, з якої саме зброї було вчинене це вбивство. На місце зухвалого вбивства приїхала поліція та керівництво Київського управління. Резонансність злочину прояснилася, коли стало відомо, що загиблий не тільки колишній міліціонер, а й мав безпосередній стосунок до судді Печерського районного суду. Сусіди кажуть, був її цивільним чоловіком. З'ясувати в неї про можливий зв'язок її юридичної діяльності з убивством не вдалося. Квартира замкнена, а на дверях робочого кабінету висить оголошення про відпустку. Суддя Лариса Сокол – ключова фігура в кримінальному провадженні стосовно Ігоря Мосійчука. До того ж, вона вела й інші гучні справи. Скажімо, відпустила під домашній арешт Геннадія Корбана. Слідчі офіційно повідомили, що розглядають усі версії вбивства. Зокрема, неприязні стосунки, помсту і боргові зобов'язання. Сергій Швець, Ілля Шинкаренко, спецкор 2+2. Зухвале пограбування в Запоріжжі. Там невідомі в масках напали на ювелірну крамницю, розташовану в торговельному центрі. Здобиччю угруповання стали прикраси на суму щонайменше в півмільйона гривень. Під час утечі злочинці розстріляли чоловіка, який намагався їх переслідувати. Поліція оголосила в місті план сирени. Наразі тривають пошуки авто, на якому втекли розбійники. Подробиці знає Яків Носков. Злочинці увірвалися в торговельний центр близько 10-ї години ранку, коли тут було вже повно покупців. Очевидці кажуть, нападники діяли миттєво. Вочевидь, план було розроблено заздалегідь. Заламили стіпи в масках і розбили стекло. Двоє злочинців стали по обидва боки крамниці та попередили, що застрелять кожного, хто зрушить з місця. Потім третій розбив вітрини та почав сипати ювелірні прикраси у мішок. Злочинці впорались буквально за 2 хвилини. Утікали через арку у двір багатоповерхівки, де на них чекало авто. Одного із очевидців, який намагався наздогнати розбійників, розстріляли з дробовика. Зараз той перебуває у центрі екстремальної медицини. В операційні були обнаружені огнестрільне ранення правого плеча, лівої кісті, правої половини грудної клітки і в області, і правої пахової області. Стан постраждалого середнього ступеню тяжкості. Зараз чоловік оговтується після операції. Упізнати нападників навряд чи зможе, бо ті були у масках. Люди, ну, то ли форма, то ли не форма, ну, що це таке? В наглую, ну, утром. Скільки їх було? Троє. Один стріляв? Тут, що я бачив, да, який по мені стріляв, да, він один стріляв по мені. Продавчині торговельного центру з журналістами не спілкуються. Кажуть, дуже налякані тим, що відбулося. Працівники пограбованої ювелірки налаштовані агресивно. Я фігею, оперний театр, я вам діла тут нічого, лишо. Правоохоронці відзначають, і орендарі, і власники торговельного центру проігнорували усі заходи безпеки. Відтак поліція прибула на місце вже тоді, коли злочинці утекли. Власники торгівельного закладу, який пограбували, не організували не лише фізичної охорони, а навіть не обладнали тривожною кнопкою виклику поліції. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». У Запоріжжі оголошено план «Сирена». Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор 2+2. Водії проти аграріїв. Пішла друга доба фермерських протестів. Селяни, представники дрібних та середніх сільгоспвиробників перекривали дороги по всій Україні. Кажуть, не можуть допустити, щоб президент підписав зміни до податкового кодексу і позбавив їх пільг, зокрема спецрежиму відшкодування ПДВ. Шофери, які застрягли на дорозі на 5 годин, не збагнуть, чому за президентський підпис мусять мерзнути вони. Алла Скорик, далі. Кілометровий затор на трасі Київ-Чернігів утворився за 5 годин блокування дороги місцевими фермерами. Позашляховики поїхали в об'їзд полем. Решта йде на перемовини з мітингувальниками. В об'їзд водій не хоче їхати. Він
Він сказав, 18 тонн, я боюся, десь застрянем. Ми їдемо на потяг, вон наш. Білети забронювані. Ми забронювали з Москви білети, щоб далі поїхати. Можна пропустити один єдиний автобус, не кажемо багато, один єдиний автобус пропустити. Мітингувальники не в благанні створили коридори, дозволили проїхати лише машині швидкої. Водії далекобійники заздрять білим халатам. Вони вже другу добу натрапляють на дорожні протести по всій Україні. Ми таких ще 4 поста. Вони посидять до 4, як прошлий раз, ми туди їхали і розійшлися. А я всю ніч їхав із-за них. І так же само всю ніч до Нового року буду їхати. З Казахстана їду. Смотрите, як я виглядаю. Що далі буде? Просто немає що робити їм вдома. Жінщині, чому одна жінка не тут? Якщо забастовка, всі однакові, да, на Україну, да? Що я думаю, не треба це робити, тільки не тут на дорозі, це ж зима, не літочка. Водіям аграрії пояснюють, що через зміни до податкового кодексу і спецрежим відшкодування ПДВ можуть залишитися без роботи, а українці – без вітчизняного м'яса та зерна. Була вирочка мільйон. З мільйона раніше залишалося 200 тисяч на спецрахунку, яких можна було використати, на диспаливо, на добриво, на сімена. Зараз із цих 200 тисяч залишиться тільки 50 тисяч. 150 тисяч потрібно дати державі. Ми будемо в збитку. І тобто весною, ми нема сенсу виходити в поле. На Херсонщині застигла у заторі Мелітопольська траса. Селяни не дають проїхати ні легковикам, ні вантажівкам. Люди безупинно ходять пішохідним переходом. Скоро будемо ходити з голими штанами. Голою жопою будемо. Оце нас так довело. Якщо налоги будуть великі, значить зарплата зрізається в нас. А ми ж то цілий день в полі пригаємо. І за що? Херсонщина страждає від посух, зрошення обходиться недешево, кажуть фермери. Пільги, запевняють, для них були критично необхідні, тож просять їх не позбавляти. Мелітопольську трасу перекрили на 3 години, затим рух відновився. На новорічні свята фермери з Чернігівщини та Херсонщини домовилися зробити паузу в протестах, якщо пільги таки скасують, зустрітися із технікою вже в Києві. Але скоро Колена Ваніна, Василь Кобець, Андрій Ванін, спецкор 2+2. 24 гривні 10 копійок за долар. Отакий курс 2016 року цілком вірить голова Національного банку України. Щоправда, уточнює, ризики є, які, мовляв, від НБУ не залежать. Валерія Гонтарєва прозвітувала про цьогорічні досягнення і плани на майбутнє. Серед здобутків назвала активне очищення банківської системи. Загалом закрили 66 фінустанов. До кінця року проблемними можуть визнати ще 7 банків, якщо вони не розкриють інформації про справжніх власників. Золотовалютні резерви збільшились на 77%. Але показники могли бути вищими, якби Міжнародний валютний фонд додатково виділив гроші до кінця року. Проте МВФ може надати одночасно 2 транші вже на початку наступного року. Цьогоріч, підсумувала голова НБУ, інфляція становила 44%. Наступного, переконує, пильно стежитимуть, аби все дорожчало втричі повільніше. Як казала Леся Українка, ніхто не відав, куди нас кинуть ті свавільні хвилі. Саме так я можу описати ситуацію, в якій ми опинилися, вся країна і банківська система на початку поточного року. Я називаю це «Perfect Storm». Протиповітряну оборону планують відродити в оборонному відомстві, і це має стати пріоритетом в наступному році. Значну частину коштів, передбачених у бюджеті на потреби армії, спрямують на модернізацію та виробництво нових систем ППО. Це і вже старі радіолокаційні станції, і новітні зенітно-ракетні комплекси. Мало того, до цієї роботи залучатимуть і державні підприємства, і комерційні, які вже давно на зброярному ринку. Про це підприємство мало знають навіть місцеві жителі. У містечку під Києвом, за високими парканами, збирають продукцію, яка є надійною завісою для багатьох країн світу. Без ложної скромності вже кілька країн користуються повністю системою обнаруження нашого виробництва. Починали багато в чому з модернізації старого обладнання, а в результаті – повноцінне виробництво. Ось ця радіолокаційна станція дальністю дії 450 кілометрів. Завдяки місцевим конструкторам стала втричі економнішою. Замість 100 кВт потребує лише 30. Все зроблено на наших виробничих потужностях, ну, з застосуванням певних елементів іноземного виробництва, там, що стосується двигунів обертання,
агрегатів живлення. А вони російського виробництва? Ні, не російські. Відсутні. У цій найсучаснішій розробці власні комп'ютерні програми. Тутешні інженери отримують не менше 7 000 гривень зарплатні. Працюють кваліфіковані кадри. Перевірка докручена чи не докручена, перевірка монтажу згідно схеми. Радіолокаційні станції, командні пункти. Аби перевірити якість своїх радарів, самі виготовляють спеціальні безпілотники-мішені. Обідно, коли країни гораздо менше по території, заказують в рази більше, ніж українські вооружені сили, тим більше в текущій тяжкій ситуації. Але тепер і Збройні Сили України замовлятимуть більше. У цьому переконує Олександр Турчинов. В бюджеті на оборону і безпеку передбачено 5% ВВП. Є можливість навчитися виготовляти повністю власну продукцію. В чому складність? В тому, що всі підприємства, які випускали зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції, вони знаходяться в Російській Федерації. І фактично ми змушені з нульового потенціалу створювати підприємства. Тепер до оборонних замовлень більше залучатимуть і комерційні підприємства. Вони складуть конкуренцію державним і розширять вибір для Збройних сил. Олександр Шевко, Андрій Хлус, Спецкор 2+2. Перші 50 столичних полісменів, які пройшли переатестацію, урочисто отримали поліційні жетони. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе привітала своїх підопічних, які здолали всі етапи люстрації і першими з міліціонерів перетворилися на полісменів. Серед тих, кому вручили жетони, поки що лише співробітники центрального апарату, зокрема з департаменту внутрішньої безпеки, карного розшуку та з головного слідчого управління. Переатестація в Києві та області триватиме до середини січня наступного року. Після цього перевірятимуть правоохоронців на Хмельниччині. А поки голова Нацполіції попросив новоспечених копів довести своє право носити жетон вже не лише перед комісією, а й перед усіма українцями. Недавно я повернулася з Канади, і я була в восторге, що у столичної поліції процент довіри 90%. Так от, мої дорогі, ми повинні зробити все, щоб довіри у населенні, у українців було велике. Посвідчення, на жаль, ще не поміняли. Ще поки старі у нас. Ну, обов'язково, я думаю, це питання буде вирішено. Вручать нові і будемо по-новому працювати. Та ну, трохи хвилювався, ну, все ж таки, для мене це подія. Найкорисніша – поштар, найшкідливіша – великий начальник. Українські остеопати склали рейтинг професій відповідно до їх впливу на здоров'я людини. З'ясувалося, що радикуліт та хвороби серця не загрожують листоношам. А от доля керівників, особливо тих, хто полюбляє великі статусні крісла, невтішна. Чому навіть холодна вулиця краща за теплий офіс, з'ясовувала Олександра Мітіна. Будете мене показувати, як пісня, щоб лісопід, мій лісопід. На велосипеді та пішки столична листоноша Ніна з самого ранку виходить на маршрут. Лісопід мені як ноги. Кручу педалі і їду. Ніна Бєліц працює по-бєліцьки. Добрий день. Листоноша, відкривайте двері, посилочки вам несу. Відкриваю. Два поверхи вгору, ще один униз. Розклала листи по скриньках і до наступного під'їзду. День проходить на ура. Коли чоловік ходить, да, позвоночник завершує от такі от правильні, хороші движення. Чуть ли не єдина здорова професія є професія почтальона. Такий висновок остеопат Ваган Григорян зробив за 20 років лікування спини пацієнтам. На початку прийому кожного ставить на спеціальні подвійні ваги. Що сильніше викривлений хребет, то більшою буде різниця у кілограмах. Прошу вас, становіться. Цікаво. Яка професія журналіст? Ручки посвісять вдоль тіла. Ну що ж, хочу вас порадувати. Практично одинаково. Що професія не така погана. Совершенно вірно, ну, где-то рядом з почтальйоном. З протилежного шкідливого боку перукарі, стоматологи, програмісти і керівники. Саме в них найчастіше німіє шия і дерев'яніють м'язи. Це ознаки не лише хвороби спини, а й серця та легенів. От смотрите, як приблизительно сидить великий начальник. Сидить він преимущественно вот так. Як ви бачите, нарушаються фізіологічні ізгиби. Осталась одна велика дуга. Працюю таким чином.
Заступник столичного мера Петро Пантелєєв качає пальці на правій руці. У стосі на підписання – 1500 штрафів. На спортзал часу об'єктивно не вистачає. Пантелєєв майже 20 років як чиновник. Спина чергового підвищення не витримала. Тепер він користується лише сходами. От сьогодні 19 у поверхах пройдено вже. А вечорами практикує 10 хвилинки спокою. Оп! Можна спати. Так. Великі м'які офісні крісла – найгірше, що можна подарувати власній спині. Лікарі радять тверді, незручні стільці. На них хочеш, не хочеш, а будеш сидіти максимально рівно. Але дехто йде ще далі. Отака нова мода у деяких програмістських компаніях. Одразу і робота, і тренування. Якщо іншого, професія не дозволяє. Ой, устомлена. Бистрій би в душик і все, і лягти. 5-кілометровий маршрут у листоноші Ніни тим часом добігає кінця. Останній підйом позаду. Лишилась найприємніша частина – ліс і кондитерська фабрика. Чуєте запашок? Печенька печуть. Хоч солнышка й нема, але на душі прекрасно. Не їдеш, а пархаєш, як та бабочка. Олександра Міціна, Вадим Верба, Андрій Марченко, Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2. Війна ще не закінчиться. Перші намагання повернути Крим. Перезавантаження влади, початкові кроки до економічної стабільності і видатна подія, яка сколихне всю Україну і об'єднає людей. І прославить нашу державу на весь світ. Таким 2016-й бачать українські астрологи та віщуни. Разом із ними в майбутнє зазирнув і Іван Воробйов. Вже йде пуття на попуття. Із Кутею та дідухом вони першими зустріли Новий рік та Різдво. 21 грудня, в день зимового сонцестояння, українські рідновіри попросили слов'янських богів та наших пращурів щастя та гарного врожаю в наступному році. Астрологи певні, майбутнє залежить не тільки від самих людей, а й від небесних світил, які на них впливають. На думку Людмили Халанської, наступний рік буде дуже активним і кращим за 2015-й. Утім, розслаблятися планетники не радять. Війна триватиме, але великого кровопролиття більше не буде, вважають вони. Уже навесні, за прогнозами звіздарів, можливі перемови щодо повернення Криму Україні. А десь у травні слід чекати великих інвестицій, кажуть вони. У нас уже явні аспекти того, що Україна буде иметь материальное благосостояние даже уже в этом году. Но население, народ, почувствует его только в следующем, в 17-м году. 17-й, а не 16-й українські астрологи називають найкращим за всі роки для України. Утім, біла смуга триватиме недовго. Уже після 18-го року планетники прогнозують зростання невдоволення владою. 24-й стане переломним. Після 10-річної перерви віщуни прогнозують іще один Майдан. Он уже не будет кровопролитный. Нет, не будет. То есть, но будет. Майдан будет. Просто другой формы. И вот после 24-го года, 25-й, 26-й, 27-й, очень поступательное движение уже вперед, вверх. Все лучше і лучше. 28-й год – прекрасний год. Медіум Максим Гордєєв пояснює, Україна наразі очищується від усього поганого. Усе, що заважатиме її процвітанню, буде знищено, каже він. За його прогнозом, цей рік буде важливим для всієї країни. На зміну старим політикам прийде багато молодих із новим баченням. Буде впроваджено багато реформ. Цей год буде розрушительний. К нам прийде нова власть, але прийде вона вже ближе к 17-му году. Зараз... К сожалению, мы еще будем целый год довольствоваться вот этим вот довольно негативним аспектом. Війна ще не закінчиться, каже Віщун, а українці й надалі обиратимуть шлях до європейських цінностей. Десь у середині літа на всіх чекає надзвичайна подія, якій позаздрить не тільки Європа, а й увесь світ. Що саме станеться, медіум поки що не знає, але каже, це об'єднає всю Україну. Щось таке буде дуже ярке і незабуваєме, яке сплотить всю Україну, и которая даст отпор после этого действия всем. И начнут уже более-менее восстанавливаться все то, что мы разрушили. Але ж усі пророки, як один кажуть, треба просто любити та поважати свою країну й один одного. Тоді й до ворожки не треба ходити. Усе буде добре. Іван Воробйов, Іван Павлович, Андрій Хлус та Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2. Віримо в краще, усе неодмінно здійсниться. Бережіть себе і щасти!